Українець Олександр Усик захистив титул абсолютного чемпіона світу у важкій вазі. У 8-му раунді він здолав британця Тоні Беллю. Як пройшов поєдинок і чи перейде Олександр у суперважку категорію, розкаже Богдан Вербицький. Історія цього поєдинку почалася із завоювання українцем титулу абсолютного чемпіона світу у важкій вазі. Після перемоги над російським боксером Гасієвим Усик заявив про перехід у суперважку вагову категорію і кинув виклик екс-чемпіону WBC британцю Тоні Беллю. Можна це робити, тому що Тоні Беллю, я слышав, він говорив про те, що він хоче боксувати з побідителем цього турніру, а він якраз боксує в супертяжелій весовій категорії. Наступного дня на своїй сторінці в Твіттері Беллю відповів, що готовий до бою. Новий визов і захист всіх поясів, якими я обладаю. 10 ноября я буду боксувати з Тоні Беллю. За свою кар'єру у важкій вазі Олександр провів 15 поєдинків. При цьому не програв жодного. Левова частка перемог – нокаутами. Натомість британець Беллю провів 33 поєдинки, 30 разів перемагав, із них 20 нокаутом і двічі програв. Проте фізичні дані боксерів подібні. Під час підготовки до поєдинку британський спортсмен скинув майже 13 кілограмів. Я буду боксувати, я буду робити те, що я люблю, а люблю я боксувати. Дуже опасний парень, ростом як я, весом як я. Злющі, смотрите, на глаза на його, звісно, опасне. Втім, букмекери і світові легенди боксу перевагу все ж таки віддали Олександру Усику. Звісно, Усик зараз найкращий. Він велика людина і у нього є всі шанси на перемогу. Думаю, це буде відмінний двобій. Мені здається, що Беллю – справжній опонент для Усика. Але я не знаю, наскільки він буде дійсно хорошим. Та я впевнений, що це буде блискучий поєдинок. Бій одразу за 5 титулів відбувся на батьківщині Беллю в Манчестері. Ще за декілька годин до початку бою на стадіоні Манчестер-Арена було не знайти вільних місць. Перші 4 раунди британський боксер атакував з далекої відстані і провокував Олександра Усика. Але вже в 6-му раунді британцю стало не до провокацій. Українець почав активніше боксувати. Як результат – нокаут у 8-му раунді. Я навіть не пам'ятаю, в якому раунді він мене відправив у нокаут. Я робив усе можливе на ринзі. Але Олександр Усик – неймовірний боксер. Олександр, йди сюди. Ти великий чемпіон, найкращий, з яким я коли-небудь бився. Неперевершена тактика, сила. Головна тема, яку обговорюють після перемоги Усика, чи перейде Олександр у суперважку вагову категорію. Сам спортсмен говорити про майбутнє не захотів, але не проти набрати вагу. Я ще буду доповнительну порцію макарошок кушати, і взагалі буде все кульно. Я провів дуже складний рік. Складніший, мабуть, рік, який у мене був. Я на даний момент хочу максимально віддихнути зі своєю сім'єю, дітьми і поправити своє здоров'я. А тоді ми можемо о чому-то розмовляти. Промоутери українського боксера анонсували 2 поєдинки Усика в наступному році. Бої заплановані все ж таки у суперважкій ваговій категорії. Богдан Вербицький, подробиці телеканалу «Інтер».